Наймолодші учасники першими виходили на Даян. 9-річному хмельничанину Володимиру Маку випало змагатися з киянином Євгеном Капустинським. До середини зустрічі спортсмени йшли на рівних, та до кінця поєдинку хмельничанин взяв верх і переміг 26-16. Бо спочатку мальчик нормально рухався, ну потім я почав плакати, тому що я проіграв. Ну там я зібрав всі свої сили в купу і почав його надавлювати і добивати. Суперник Володимира Мака Євген Капустинський визнає, програв справедливо, бо суперник був сильніший. Був противник вище мене, і тому у нього була перевага наді мною. Я вже видався і не зміг підняти ноги до голови. Тренер з тхекондо ВТЕС Хмельницької ДЮСШ-3 Володимир Ансович зізнається, дитячі змагання емоційні, і інколи тренеру доводиться по-батьківськи заспокоювати спортсменів та налаштовувати на подальший бій. Є таке, що ще приходиться втирати сльози. Ну, в основному дітки тільки, які перші рази, то ті ще трошки не такі стійкі. Але так і формується бійцівський характер, бажає наставник. Діти повинні вчитися слухати уважно тренера, що він їм рекомендує в самому поєдинку, і виконувати те, що вони завжди працюють, так як вони працюють на тренуванні. Саме змагання, каже кам'янець-подільський тренер Сергій Чайка, є справжнім випробуванням для спортсменів, бо на Даяні стає зрозуміло, хто і на що здатний, як от і було з його титулованим нині вихованцем Давидом Нестером. 12-річний кадет має звання кандидата майстер спорту, бо неодноразово вигравав національні змагання та переміг на чемпіонаті Європи. Той фінальний поєдинок, хлопець каже, добре пам'ятає, а також свій коронний прийом, який дав йому змогу перемогти. У мене прийом називається бандал, за нього отримує 2 бали. На змаганнях, зауважує тренер Давида, потрібні не тільки технічні вміння, а й воля до перемоги. А вона українським тхеквондистам, кадетам та юніорам цього року знадобиться. Адже в 2018-му олімпійське тхеквондо включили до програми Всесвітньої гімназіади. І наші школярі-кадети в травні поїдуть в Марокко, а юніори – в квітні на чемпіонат світу в Туніс. Давид місяць назад став чемпіоном Європи. И поединок был довольно-таки напряженный, и мы получили огромный опыт, который нам нужен в следующих стартах. Заслужений тренер України Сергій Пісоцький констатує, тхеквондо в світі набуло більшої популярності, Україна намагається не відставати, а Хмельниччина в цьому виді спорту – лідер у державі. Сергій Пісоцький вважає, тому що в виді спорту працюють справжні ентузіасти. А працювати вже від початку року доводиться напружено, не приховує заслужений тренер України. Тим паче, що спортивний рік обіцяє бути насиченим на міжнародні події. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.